традиційний сценарій із нетрадиційними героями. Серед негативних персонажів вертепу – Ірод Путін, його поплічник Кісільов, ну і, звісно, зелені чоловічки. Їм протистоять сили добра – біблійні царі, янголи у вишиванках та українські військові. Активісти кажуть, таким вертепом на новий лад хотіли привернути увагу хмельничан до подій, що розгортаються в Україні. Це не АТО, а війна, всі це повинні розуміти. І з цим вертепом ми ходимо, власне, по Хмельницькому, щоб хмельничани також зрозуміли, що у нас в країні є велика біда. Бандерівський вертеп благодійний. Зібрані гроші підуть на потреби 7-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Цей батальйон є окремим, він є на забезпеченні тільки волонтерів. Добровольчий український корпус не підпорядковані жодній міністерській структурі. Вони знаходяться зараз в Тоненькому, в Пісках, в аеропорту наші хлопці були. Ну і вони, зрештою, туди і їздять, і до радіовишки. До речі, такий цікавий момент. На радіовишці прапор України замайорів завдяки нашим хмельничанам. Ідея вертепу не нова. Подібним театральним дійством івано-франківські волонтери підтримують бійців на сході України. Серед хмельницьких вертепників професійних акторів немає. Більшість з них у такому дійстві беруть участь вперше. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Ми не тільки какая-то такая страшная организация, но и заодно, что мы тоже люди, мы тоже живем, мы тоже стараемся принести блага и этой земле, и нашим людям. Виконавець ролі Ірода каже, до своїх колег виявив неабиякий альтруїзм, примірявши маску Путіна. Ну, що вам можу сказати? Ну, от все, що він може сказати. Слава Україні, героям слава! Вертепуватимуть активісти правого сектору до кінця Різдвяних свят. Кажуть, щиро сподіваються, що як і у вертепному сюжеті, у реальному житті добро переможе зло, а в країні запанує мир та спокій. Даруй літа щасливі нашій славній Україні!